Ви дивитеся «Суспільне Дніпро». Підписуйтеся на «Суспільне Дніпро» у соцмережах. Дев'ятнадцятого жовтня армія РФ 5 разів обстріляла Дніпропетровщину. Нікопольщину атакували дроном та з важкої артилерії. Є пошкоджені об'єкти. В області зросла кількість захворювань на гострі респіраторні вірусні інфекції. За останній тиждень на ГРВІ занедужили 10 тисяч людей, на ковід – 480 осіб. У Кривому Розі місцеві жителі розповідають про сморід та мор риби в одному із ставків. За словами еколога, у воду могли потрапити шкідливі речовини. В день 19 жовтня армія РФ 5 разів обстріляла Дніпропетровщину, повідомляє начальник ОВА Сергій Лисак. Дві ракети росіяни спрямували на Дніпровський район. В одному з населених пунктів через атаку сталося займання. Рятувальники загасили полум'я. По Нікопольщині російські військові випустили дрон-камікадзе та снаряди з важкої артилерії. У Марганецькій громаді пошкодили гімназію та інфраструктурний об'єкт. Загалом у районі пошкоджені 10 будинків та дві господарські. Господарські споруди. Дівчата поможуть. Які допомагають. Хай виносять, нічого страшного. Прийшли, хай помагають. У селищі Обухівка люди розбирають завали після удару РФ 18 жовтня. Охочі допомагають власникам пошкоджених та зруйнованих домівок. Валерій живе поряд із будинком, у якому загинула його 31-річна племінниця. Чоловік каже, будівля потребує капітального ремонту. Треба міняти балки, крокви, треба міняти металочерепицю, міняти стіни, треба стяжку, розійшлося кирпич, то шлакоблок розійшовся, треба стягнути його. У помешканні чоловіка вибиті всі вікна. Розповідає, під час вибуху був за декілька будинків від місця влучання ракети РФ. Каже, зараз потрібно перекрити брезентом дах будівлі, аби дощ не затопив кімнати. В оселі 79-річної Галини вилетіли вікна, пошкоджено дах, а також посічено уламками гараж. Жінка каже, у момент удару була на вулиці. Ще я не дійшла сюди до цих вікон, а на ось бабах, і так, сперва не встиг, а так, такий неприємний звук, і бабах, і все темно стало, пильно, все затріщало. Жінка розповідає, за попередніми підрахунками, тільки шифер коштуватиме близько 36 тисяч гривень. Зараз у її домівці ремонтують дах. Допомогти розібрати завали та прибрати сміття прийшов і Домінік. Чоловік приїхав до України з Каліфорнії у грудні 22-го року. Зараз живе у Дніпрі та волонтерить. Ми почули вибух. Я був на вулиці, збирав медичну техніку, яка повинна була поїхати на південь. Дуже сумно бачити це все. Втрата життя. Це жахливо. Це не військовий об'єкт. Подивіться навколо. Це домівки людей. Немає жодної причини, щоб таке відбулося. Спочатку людям ремонтують дахи будівель, аби їхнє житло не затопило, розповідає голова Обухівської сільради Василь Гесь. Каже, матеріалами допомагають місцеві, волонтери та громадські організації. Люди в шоці просто. Ну, допомагають. Зійшлися сусіди, зійшлися робітники селищної ради, шкіл, вчителів, всі, хто може. Загальну суму збитків не підрахували, каже Василь Гесь. Розповідає, зараз у сільраді складають акти пошкоджень. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро. В Дніпропетровській області захворюваність на ГРВІ за останній тиждень зросла на 21%, розповідає завідувачка відділення Дніпропетровського центру профілактики хвороб Олена Кузьменко. Каже, на відміну від двох попередніх років, коли домінував ковід, зараз переважають гострі респіраторні інфекції. За тиждень в області захворіли майже 10 тисяч людей. На даний час показник захворюваності нижче епідемічного порогу на 47% і в загальній структурі захворілих на 46%. Це саме хворіють діти у віці від 0 до 17 років. На ковід в області захворіли 480 пацієнтів, розповідає Олена Кузьменко. Більше половини – це люди у віці від 30 до 64 років. 82 пацієнти перебувають на стаціонарному лікуванні, 6 госпіталізовані до реанімації. Летальних випадків від ковід на цьому тижні не зареєстровано. Останні дані, які ми отримували з Центру громадського здоров'я, це підтверджено, що у нас була циркуляція саме штаму омікрону. Але він залишається ковід
залишається SARS-CoV-2, який визиває захворювання COVID-19. І принципи їхнього поширення і профілактики, вони зазвичай такі ж, як і при інших штамах. За інформацією Міністерства охорони здоров'я, на Дніпропетровщині виявили новий штам коронавірусу Еріс. За словами Олени Кузьменко, він відрізняється своїми мутаціями, втім також уражує дихальну систему, з'являється нежить, слабкість, біль у горлі та можуть виникати ускладнення. Однак в обласному центрі контролю та профілактики хвороб лабораторного підтвердження штаму Еріс немає. Ангеліна Машенцева, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро. На Дніпропетровщині викрили одну з лабораторій мережі наркоторговців. Їх підозрюють у заробітку півмільйона доларів на продажі речовин, повідомляють на сайті ДБР. За даними слідства, учасники організували роботу нарколабораторій, замаскованих під фермерські господарства. Мережа об'єднувала декілька областей, зокрема Дніпропетровську. Річний обсяг вирощених конопель становив 1000 кілограмів, а прибуток – 500 тисяч доларів. ДБР повідомляє, серед затриманих – працівники СБУ, який допомагав їхній діяльності. Під час слідчих дій виявили понад 10 кілограмів готового до продажу наркотику, а також зброю. Учасникам повідомлено про підозру. Правоохоронці встановлюють всіх причетних осіб. Вже затримано 10 учасників групи, серед яких організатори, хіміки-виконавці та інші спеціалісти. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна. Народні депутати підтримали у першому читанні законопроєкт про заборону діяльності в Україні релігійних організацій, які пов'язані з Росією. Таким документом може бути припинена діяльність Української православної церкви Московського патріархату. Про це повідомив народний депутат Ярослав Желізняк. Ми запитали у жителів Дніпра, як вони ставляться до можливої заборони Московського патріархату. За. Тому що в Україні повинно бути українське. І церква, і все. І мова, все-все. Я вважаю, що, мабуть, правильно, Україна, незалежна держава, і повинна, мабуть, бути одна релігія, одне правительство, одна мова. Не треба не мати нічого спільного з Росією. Взагалі. Де буде ближче церква возле мене, тому що мені вже 78 років. Где будет ближе церковь, только чтобы не было вот этой йогова, там все прочее. Я буду сюда ходить. Не стоит Бога делить. Как было, так и есть, оставить можно было. Да, я вот иду в церковь. Что пришла к иконам, пришла к батюшке и что дальше. Какая разница? Це чудово. Ми тільки підтримуємо, бо ми повністю за Україну. Нам потрібно відмовлятися від всього, що пов'язано з країною-терористом. Це, мабуть, ключова історія, про яку потрібно знати і думати завжди, коли ми приймаємо рішення. У ставку балки калєтіної в Кривому Розі – мор риби та сморід, розповідає місцева жителька Наталя Пустова. Каже, почалось це декілька тижнів тому. Раніше тут діти купалися, пляж був, раніше ми сюди приходили, рибу ловили. Щось почалися неприємні запахи. І от ввечері ми навіть не можемо відкрити вікно, духла риба з'явилася. Мабуть, душиться риба і нічим. Дихати, вона випливає. Можливо, щось скинули в річку. Місцеві жительки Олена та Марина щодня проходять біля цього ставка. Кажуть, раніше вода була прозора, а зараз стала зелена та мутна. Ходили, любовались. Скільки тут було багато риб. Прям стайки плавали, і мальков, і побільше. Скільки було чайок і уток. Потім вдруг з'явився неприємний запах. І через пару днів риба вже вся плавала вверх брюхом. А зараз просто як тухлятина якась. Такой неприятный запах. Это какой-то кошмар. И этот запах, который вот то ли канализацию сбрасывает, то ли тухлой рыбой воняет. Даже вот по берегу видно еще стайки дохлых мальков. Конечно, все это видно, и запах невыносимый. Вот там вот канализация тоже стекает струйкой сюда. Окна открыть невозможно проветрить. Все пахнет этой канализацией. За словами еколога Йосипа Маякова, риба може гинути через потрапляння шкідливих речовин у воду або нестачу кисню. Одна з причин – це потрапляння стоків, які зменшують кількість кисню. І, звичайно, якщо їх багато, риба починає вмирати.
Так і сталося тут. Тобто, вочевидь, це каналізаційні стоки. Чиї ці стоки, важко сказати. Йосип Маяков говорить, якщо стічні води продовжать заповнювати ставок, рослини поблизу гинутимуть. Також каже, забруднена вода може потрапити у систему водопостачання. Ми надіслали інформаційний запит до управління екології міськради, аби дізнатись, чи планують очищувати ставок та які заходи вживатимуть, аби запобігти подальшому забрудненню. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг. Бачите, що він так от накусує собі лапку, тобто спочатку він її лиже, потім він її кусає, і це викликає ось такі залисини, навіть ранки. Гая Саркісян – власниця кота на прізвисько Марсель. Розповідає, з літа минулого року він почав реагувати на повітряні тривоги та вибухи. Від стресу, каже жінка, кусає собі лапу. Мабуть, він відчував нашу тривогу. Тобто ми всі розуміємо, що якраз минулого року, якраз влітку почались десь такі обстріли нашого міста. Прокинутись вночі, зібратися. Взяти котика, спуститися сходами, пройти по подвір'ю і спуститися у сховище – це все також, в принципі, тривожна, скажімо так, ніч. У сховищі, коли і вибухи, туди приходять власники навіть з собачками. Собачки лають. Гая каже, лікування обходиться дорого. Одне обстеження у ветеринара коштує до 1000 гривень. Понад рік під час рецидивів Марселю необхідні заспокійливі ліки. Ветеринар Ігор Лашин каже, з перших днів повномасштабної війни попит на ці медикаменти великий. Кожна тварина по-різному реагує на стрес. Це може тривати одну добу, а може і рік, і півтора. Я пам'ятаю собаку з-під Бахмуту. Поруч розірвався снаряд, власницю цієї собаки, на жаль, вбило. Собака дуже сильно від цього перестресувала і відгризла собі половину кінцівки. Ось. Тобто це відбувалося навіть не один день. Потім її вивезли волонтери, перевезли до нас в клініку і нам довелося ампутувати кінцівку. Оксана – власниця собаки породи курцхар. Жінка каже, її тварина почала реагувати на гучні звуки. Психологічний стан погіршився після влучання російських ракет у сусідні будинки. Вона стала більш пугливою, плохо спить ночі, від кожного шороху, чого не було раніше, біжить в коридор. І зове хазяйку прятатися. В Анастасії Грицюк кішки під час повітряних тривог ховаються у квартирі та лякаються різких звуків, а собака, каже жінка, став більш агресивним. Я не можу з ним нормально гуляти на вулиці. Якщо він чує десь тривогу, він починає шукати, він починає ставати такого у стойку. Я перший раз в житті бачила, що таке панічна атака у кішки. От, вона відкриває рота, язика висовує і починає так дуже дихати сильно. Тварини стресують більше, якщо беруть приклад з поведінки господаря, розповідає зоопсихолог Сергій Тинина. Додає, аби допомогти тварині легше пережити стресові ситуації, треба зрозуміти її темперамент та повадки. Ви не зможете заспокоїти, коли ви кричите. Ні в якому разі не кричати, чим тихіше буде ваш емоційний стан, тим більше заспокоїться. Якщо собака чи тварина шукає собі місце, де сховатися, не намагайтеся витягнути з цього стану. У стресових ситуаціях тварина діє рефлекторно, розповідає ветеринарний лікар Іван Васильєв. Тому може травмувати як себе, також стрес може спровокувати різні захворювання, додає ветлікар. Є там таблетки, є там суспензії, навіть зараз є там у вигляді фумігатора. Комусь він підходить, комусь не підходить, комусь потрібно вже хіміотерапевтичний препарат, щоб дуже швидко, сильно знизити активність нервової системи до норми. Неправильно підібране заспокійливе може погіршити стан тварини, каже ветеринар. Тому радить власникам не займатися лікуванням самотужки, а звернутися до спеціалістів. Поліна Паламарчук, Олександр Шелдибін, Суспільне новини, Дніпро. Ви дивитеся «Суспільне Дніпро». Підписуйтеся на «Суспільне Дніпро» у соцмережах.